У чому ж цінність Конституції як основного закону держави? На першому західному правові консультації і я, Ярослав Жукровський. «28 червня 96 року Верховна Рада України прийняла Конституцію – основний закон нашої держави. Вже 22 роки наша держава має один з вагомих і найважливіших атрибутів державності – основний закон. Давайте кожен сам себе запитає, а що для мене є цей основний закон держави, а що для мене є Конституція України. Насправді, Конституція України – це не лише текст, який складається із 161 статті. Конституція України – це атрибут незалежної, суверенної, демократичної держави. Конституція України – це насправді дуже глибинна філософія, дуже глибокий зміст і фундамент розвитку і функціонування нашої держави. Сьогодні вже у 60-й ювілейній програмі правових консультацій ми поговоримо про цінність Конституції, про правові акти Конституційного суду і практичні поради щодо підготовки конституційної скарги. Про цінність Конституції, конституційне судочинство і проблеми реалізації основного закону держави ми поспілкуємось з головою Конституційного суду України Станіславом Шевчуком. Станіслав Шевчук, доктор юридичних наук, професор. Народився 11 червня 1969 року у Харкові. У 93-му році закінчив юридичну академію імені Ярослава Мудрого. Проводив наукові дослідження та стажування з конституційного права в університеті Дюка, університеті Чикаго, університеті Бірмінгему, університеті Лювену. Автор понад 120 наукових публікацій. Протягом 2009 року та з 2012 року суддя Європейського суду з прав людини ад-хок від України. У березні 2014 року, одразу після Революції Гідності, був призначений парламентом суддею Конституційного суду України. 21 лютого 2018 року на спеціальному пленарному засіданні Конституційного суду України обраний головою Конституційного суду України. Пане голово, у чому ж насправді полягає цінність Конституції України? Святом 22 роки буде нашої Конституції. І саме це є цінністю, що Конституція не може бути часто змінена. Не можна казати, що Конституція якась погана. З іншої сторони, не можна свято День Конституції перетворювати лише до якихось формальних атрибутів. Наприклад, посвяткували і покладення пішли. Квітів. Ну, поклали квіти і пішли. Це добра традиція чи ні? Це добра традиція, якщо б це був не один день, на рік, а кожен. Ну, я маю на увазі не покладання квітів кожен день, а кожен день Конституція працює, і вона для всіх людей. Це, на жаль, речі дуже важливі, але не зовсім зрозумілі для нашого політикума, ну і для простих людей також. На жаль, поки День Конституції не є всенародним святом. Конституція, вона потрібна для кожної людини. Мета Конституції – це гарантія свободи у суспільстві проти свавільності державної влади. Кожна гілка влади, в тому числі парламент, президент, кабінет міністрів, вони повинні діяти у своїх визначених межах. Ці межі для здійснення влади визначаються Конституцією. А мета Конституції – гарантія свободи у суспільстві і захист конституційних прав і свобод кожного з нас. І це, напевно, дух цієї Конституції. А без духу ніяк неможливо, бо Конституція базується на конституціоналізмі. Це ідея про те, що Конституція може обмежити, що в суспільстві, навіть там, де нема писаної Конституції, але є фактори обмеження влади. Ну і, звичайно, там захищається права людини, ну як в Великій Британії. В одному з інтерв'ю ви говорили про те, що Конституція має не лише світити, а й гріти. Коли наша Конституція буде гріти наших громадян? Ну, це сказав не я, Ганс Кельзен, до речі, повернувся з Чехії на зустрічі голів конституційних судів Європи. За 2 роки святкуємо таку дату, 100 років конституційним судам з моменту заснування. Це в Чехії, в Прага, в Брно у них суд, і в Австрії, в Відні.
Тобто 100 років в Європі конституційним судам, як нашому конституційному суду менше, але ідея вже 100 років панує в Європі, що суд має бути окремим. Тому ця цитата, це Ганса Кельзена, не моя, він мав на увазі конституційний суд. Якщо є ефективний конституційний суд, тоді Конституція стає для кожного. Для кожного теплом і світлом. Абсолютно точно. Коли наші громадяни можуть очікувати оце тепло? Ну, вони вже почалось от введення конституційної скарги. Зараз не так багато відкрито справ, ну, більше 10. Але це перша хвиля. Я думаю, далі, коли ми станемо вже такі ритмічні роботи, це змінить нашу конституційну систему. Якщо право конституційне фундаментальне порушується, воно має бути захищено. А хто порушник? Порушник – держава. І тому незалежність суду і авторитет його рішень – це найважливіше завдання, які стоять перед нами, щоб це зробити. Дуже часто політики говорять про те, що потрібна нова конституція або зміни до конституції. Так потрібно це чи не потрібно? Якщо у нас конституція починає ефективно діяти і діє конституційна скарга, то нова конституція точно не потрібна. Бо це в результаті певної революції, заснування якогось нового ладу, або як п'ята конституція, наприклад, Французької республіки після кризи в Алжирі, Шарль де Голь. У нас, я вважаю, що так, якщо є обґрунтовані необхідні зміни, конституція також може змінюватися. Але саме головне питання, що вона не може змінюватись часто, і вона не може бути політично детермінована постійно. Політики не можуть грати конституцією на свою користь. На західному політології, в американському конституційному праві навіть є такий термін «constitutional fiddle», тобто ігра на скрипці. Скрипка – це є конституція. Тобто коли політики підлаштовують тексти і сакральні цінності під свої тимчасові здобутки, як вони вважають. Конституція України, коли вона стане не номінальною, а реальною, більш нефіктивною, а реальною? Ну, до цього декілька факторів. Перше, незалежна судова влада, авторитетний конституційний суд і незалежний також. Це зміни в політичній культурі і щодо от, політиків, вони мають зрозуміти, що їх влада також обмежена. Ну і, звичайно, загальна необхідність суспільства, громадянського суспільства, неурядових організацій забезпечити нарешті дію Конституції в аспекті конституційних прав і свобод. Люди дуже часто з такою пересторогою і недовірою ставляться загалом до судової влади. Це об'єктивно чи не об'єктивно? Ну, причина зрозуміла, бо лежить все в основі от цієї радянської системи, коли вона була каральною, адміністративно-командною. Зараз у нас іде реформа, не все добре, але й не все погано. І, звичайно, от в результаті цієї конституційної реформи і Конституційний суд отримав повноваження по конституційній скарзі, зміцнилися гарантії незалежності, так що позитиви є, залишилось тільки реалізувати це на практиці. А люди, звичайно, вони особливо гостро відчувають, коли є рішення несправедливе, оскільки це не зовсім правильно казати, що рішення суддів повинні оцінювати тільки судді. Наприклад, ці рішення суддів щодо репресій проти активістів на Майдані під час Революції Гідності. Звичайно, це може оцінити проста людина також. І тому судді повинні усвідомлювати свою відповідальність перед суспільством, що їх рішення читають дуже багато людей, особливо рішення Конституційного суду. Тобто положення Конституції мають дотримуватись всі, і люди, і владна еліта. В першу чергу влада має дотримуватись і показати зразок людям, що владна еліта знаходиться під Конституцією. Цього року Конституційний суд прийняв ряд таких гострих рішень, які стосувалися і мови, і референдуму, і пільг. От, мова і референдум. Була порушена процедура. Але так само стосовно прийняття багатьох законів порушується процедура? Так, ми два закони визнали неконституційними в цілому. То, звичайно, це великий резонанс, оскільки порушення саме конституційної процедури розгляду та ухвалення законів. Це положення Конституції, ми можемо, якщо ми встановимо це, визнаємо, можна визнати закон в цілому неконституційним. Що ми і зробили? Та, після цього почали думати, особливо в парламенті, що 90% законів можна визнати неконституційним. Ну, я би не був таким оптимістом, що 90%. Ми вказали певні критерії в цих рішеннях, треба уважно почитати. Це істотне, системне, грубе порушення
яке призводить до певного негативного результату. Ми оцінювали не тільки то, як грав на піаніно за свого товариша, а інші сукупні фактори. І, наприклад, закон про мови було очевидно, що якщо за 45 секунд приймається такий закон, що це не закон загалом, а це якийсь фейк. І тому треба наводити порядок у цій сфері, бо не можна приймати так закони, а потім вимагати від простих людей, щоб вони їх дотримувалися. От рішення про визнання статті 216 Кримінально-процесуального кодексу неконституційною. Його цей законопроект розробляв Мін'юст. Закон визнано неконституційним. Мала би бути якась політична відповідальність очільників Мін'юсту у разі визнання закону неконституційним? Ну, звичайно, що мають бути якісь інструменти. Я би не сказав, там юридичне, там кримінальне, от політична відповідальність. Політична відповідальність. Політична, так. Це питання політичної відповідальності, але тут є різні ступені порушення, я би так сказав. Бо те, що ми от прийняли от по цій справі, що ви сказали, то дійсно ми сформулювали концепцію позитивного обов'язку по 27-й, 28-й статті. Це право на життя і заборона катувань, що держава повинна забезпечити незалежне слідство. І, звичайно, це ми сформулювали як імпліцитні принципи, імпліцитні положення, тобто того, чого нема в тексті. І можна припустити, що Міністерство юстиції не знало таких концепцій, бо ми вперше це сформулювали. Але якщо це буде вже повторно, от тоді, от, я думаю, можуть бути і повинні бути засоби реагування. Наприклад, якщо буде прийнятий найближчим часом новий закон, де от ті положення, які визнані неконституційними, а неконституційними є система слідства внутрі в'язниць, пенітенціарна система. Якщо парламент знов прийме ті положення, які визнані неконституційними, то, очевидно, це питання має призвести до політичної відповідальності. Нещодавно було прийнято рішення стосовно податку на пенсії. Фактично, 2 роки люди жили і сплачували цей податок. Як виконати це рішення в частині ймовірного повернення коштів? Я би розглядав це питання більш широкому розумінню, оскільки з 2014 року обклали податком пенсії, починаючи з 3 мінімумів, це торкнулося мільйонів людей. І, звичайно, люди розуміють, що це може повернутися знов. І з цієї точки зору, наше рішення має превентивну функцію. Ми сказали, що не можна обкладати соціальні виплати податкам, бо їх природа інша. Може, в інших країнах є інвестиційні фонди, пенсійні фонди, які роблять інвестиції і обкладаються податками. Але ми в нашій країні живемо. Це значить, на майбутнє, відповідно до нашої мотивації, не можна обкладати пенсії податкам. Ну і теоретично інші соціальні виплати. З іншої сторони, це було абстрактне питання, тобто до нас не зверталися конкретні люди, а зверталися в даному випадку народні депутати. Зараз у нас є система конституційної скарги, і от там треба дуже уважно прослідкувати і зробити так, щоб люди, які отримали рішення Конституційного суду, отримали потім щодо неконституційності, звичайно, по скарзі, вони отримували належну компенсацію відшкодування шкоди. Дуже багато справ, які розглядає Конституційний суд, стосується питань соціальних прав, пільг. Загалом Конституційний суд сформував наступну пропозицію, що права визначеність має бути і має бути збалансованість бюджету і відповідні витрати бюджету. Чи це вирішує загалом проблему реалізації соціальних прав і пільг в нашому законодавстві? Я би сказав, да, дійсно, у нас проблема під іншим кутом зору, що у нас дуже багато популістів у парламенті. Ну так у нас політика, на жаль, на мій погляд, поки популістична. Це значить, що приймається як можна більше пільг, виплат, які не забезпечуються з бюджету. З іншої сторони, звичайно, є ті соціальні виплати, які захищає Конституція, і це пов'язане з соціальним випадком, з соціального, ну, якогось ризиків, як пенсії по старості, по інвалідності і інші соціально незахищені верстви населення. І, звичайно, тут важливо відрізнити популізм від конституціоналізму. Оскільки, коли писалася Конституція в оригіналі, звичайно, вони були не соціалістичними, вони були за права людини першого покоління. Право на життя, на свободу слова, на власність. Соціальні права вийшли на конституційний рівень після Другої світової війни.
Але вони є також Конституцією. Питання в тому, як одночасно забезпечити захист соціальних прав, ну і не дозволити популістам стати домінуючою силою в нашому політичному житті. Питання популізму, воно також стосується недоторканності депутатів. Вже є 8 висновків Конституційного суду. А що далі? Далі рішення за парламентом, 300 голосів. Ми дали позитивний знов висновок, але написали декілька застережень про те, що треба подивитися, в яких умовах нашої системи це запрацює. Безумовно, на мій погляд, тут є питання імунітету, у нас ще не розподіляють процесуальний, матеріальний імунітет, види імунітету. На мій погляд, дійсно, не можна, щоб блокувати роботу правоохоронних органів щодо розкриття злочинів, але мають бути забезпечені процесуальні гарантії, наприклад, взяття під варту, варта, напевно, з точки зору, не знаю, варто все ж таки мати таку гарантію, оскільки парламент – це гілка влади, і, наприклад, виконавча гілка влади може вплинути на депутата, щоб він просто, наприклад, не пішов на засідання. Тобто його може затримати дільничий поліціянт. Так? Але це стосується лише процесуальних заходів, забезпечення кримінальної справи, бо арешт, затримання, взяття під варту – це не є ще покарання, бо вина ще не встановлена. З точки зору притягнення до відповідальності, я думаю, що не може парламент блокувати притягнення депутатів до відповідальності, але може поставити запобіжники в плані того, щоб не було свавільного арешту як запобіжного заходу. Хоча наші люди не зовсім розуміють різницю. Вони думають, якщо посадили, значить не зрозуміло, чому вони виходять. А виходять тому, що закінчилось 2 місяці, які треба продовжувати арешт, тримання під вартою. І до цього питання треба дуже обережно підходити, але з іншої сторони, у депутатів немає обмежень після наших висновків голосувати за зняття недоторканності 9-й раз. В нашому парламенті дуже поширене явище кнопкодавство. Чи готовий Конституційний суд за моделлю Литви прийняти рішення щодо кнопкодавства? Моделлю Литви ви маєте на увазі, що у них є така модель, дійсно, що Конституційний суд дає висновки, був факт кнопкодавства чи ні, а потім голосує парламент. Дійсно, це цікавий механізм, його можна пробувати, бо має бути незалежний орган, який встановлює факт голосування за товариша, і потім вже парламент має голосувати, позбавляти мандата чи ні. Якщо так зробити, то це було б ефективно, я думаю. Остаточний вибір має бути за парламентом. Це питання політичної культури, але в наших випадках масове голосування один за одного це вже набуває таких рис, що це може порушити Конституцію в аспекті легітимного прийняття і конституційного прийняття законів. В одному з своїх інтерв'ю ви сказали, що вашою мрією є розвиток конституційної скарги і ефективний захист через конституційну скаргу відповідних прав. Який зараз стан розгляду конституційних скарг в суді? Ми сформулювали сенати, колеги, ми вже активно працюємо, вже пішла перша хвиля, ми вже оцінили. У нас вже є напрацьована практика щодо відмовних ухвал. У нас ми зафіксували приблизно 15 правових позицій щодо цього. Наприклад, є прості випадки, наприклад, скарга не складається державною мовою, а є більш складні питання, як відсутність аргументації. І є такі моменти, основна проблема, що люди не вказують, яке саме конституційне право порушено в процесі судами загальної юрисдикції. Вже ми відкрили десь приблизно 10 вже скарг, вони розглядаються в сенатах, і кількість цього буде тільки зростати, просто у нас перший тільки досвід. Я залишаюся оптимістом, і більше того, я вважаю, що це саме цим має займатися Конституційний суд, коли є конкретна людина, є конкретне право і держава їх порушник. До цього конституційна юстиція вона більш була спрямована на вирішення питань владних повноважень у трикутнику влади. Він дуже часто ставав бірмутським трикутником, де все
все зникало. Мається на увазі енергія і перспективи. Але на зараз, звичайно, конституційна скарга повинна стати для нас пріоритетом. Ми вивчаємо досвід. У нас дуже серйозні контакти з Федеральним конституційним судом Німеччини. Ми дуже часто організовуємо фахові зустрічі з фахівцями і Ради Європи, і іншими судами. Ми активно працюємо з нашими колегами в форматі нашої асоціації, яку ми створили, Балто-Чорноморського регіону конституційного правосуддя. Дуже схожі проблеми, і не тільки лише щодо агресії Росії, але і щодо таких от пострадянських трансформацій конституційного права. На що люди здебільшого скаржаться в конституційних скаргах? Ну, там є багато. Там є соціальні виплати, там є право на свободу, положення процесуальних, кримінально-процесуальних кодексів, закон про держслужбу. Багато стосується виплат, компенсації. Є, звичайно, по право на суд, по право на апеляцію, наскільки воно забезпечено, наскільки воно зараз у нас є, по суті, абсолютним після змін до Конституції, що право на апеляцію треба забезпечити. Автоматично виникають питання. Ну і звичайно, це все пов'язано з тим, що у нас потрібен закон, щоб був застосований. Він визнається неконституційним. У нас обмежена скарга, нормативна. Нормативна. Ми не можемо все охопити. Але з чогось треба починати. З закону ми починаємо. Що ви порадите людям, які планують звернутися до Конституційного суду з конституційною скаргою? На що найбільше звертати увагу? Щоб вона була розглянута? Дотримання вимог закону, особливо 55-56 стаття. Є там методички певні на сайті. Звичайно, бажано, звичайно, би скористатися послугами адвоката. Сподіваюся, що це не буде дуже дорого. Якщо дуже дорого, то просто подивитися вимоги закону, вказати, завірити остаточне судове рішення встановленого порядку, що має бути остаточне рішення, обов'язково навести аргументацію, яке саме право порушено, яке положення Конституції порушено законом. І, звичайно, навести аргументацію, ну, тобто не просто процитувати, а додати від себе розуміння того, чому саме і як порушено. Бо ми не можемо за людиною шукати, якщо скарга має занадто широкий характер. День Конституції України і сам текст нашого основного закону має для нас набути зовсім іншого змісту. Якісного змісту, позитивного змісту. Конституція України визначає права і свободи людини. Конституція України визначає засади функціонування нашої держави. Конституція України – це загалом той документ, який повинен шанувати і дотримуватись кожний громадянин, незалежно від його статусу. Обов'язок дотримання положень основного закону держави чітко передбачений в самій Конституції України. В нашій державі в силу природних процесів змінюються президенти, міністри, політики, а дух і сутність Конституції має залишатись незмінною. Зрештою, історія формування конституціоналізму в Україні сягає століть. І саме українська Конституція Пилипа Орлика, ухвалена у 1710 році, є однією з перших в Європі. Я щиро вірю у те, що Конституція України стане реальним документом, якого будуть дотримуватись всі, і яка буде захищати кожного громадянина. Любіть свою державу, шануйте свою Конституцію і дивіться перший західний.